Жителі Юнаківки вчергове перекрили автодорогу Суми-Суджа. Таким чином протестують проти приєднання до Хотінської ОТГ у рамках реформи децентралізації. Протест тривав із самого ранку. Деталі від моєї колеги Анастасії Островкової. Понеділок, 8 ранку, за 11 кілометрів від пропускного пункту жителі села Юнаківка перекрили автошлях у напрямку Суми-Суджа. На дорозі затори. З однієї сторони скупчились автівки, з іншої – люди. Люди стоять машини, ми їх прекрасно розуміємо. Мені штраф ось буде. Це 2-3 зарплати з мене розуміємо. При чому тут я? От я, при чому тут я? Просто роботяга. У такий спосіб понад півсотні мітингарів виступають проти об'єднання їхнього села до Хотінської ОТГ. Люди хочуть створити свою об'єднану громаду. Дозвольте громаді створити Юнаківську територіально об'єднану громаду. Враховуйте думку людей. Сьогодні погода яка, йде дощ, але 50 людей вийшли відстоювати свої інтереси. Дуже ми вас просимо востаннє, зверніть увагу на нас. Прийміть позитивне рішення. Селяни наголошують, що це питання обговорювалось не вперше, однак зрушень і досі нема. У черговий раз ми не перший раз звертаємося. Ви нарушайте закон. Закон є для всіх. І як для вас, так і для нашої громади. Будь ласка, є закон про добровільне об'єднання громади. Добровільне, ну не примусово. Люди вимагають дотримання законів. Просимо вас. Ви бачите, люди мокрі. Нас би вийшло набагато більше, але у нас багато старичків. Дайте створити Юнаківську громаду! Дайте створити Юнаківську громаду! Нагадаємо, попередня акція протесту проти об'єднання відбулась 24 листопада. Мешканці Юнаківки запевняють, налаштовані рішуче та готові продовжити мітингувати до тих пір, аж поки влада не зверне увагу на їхні побажання щодо розмежування території. Ірина Крячко, Анастасія Островкова, новини СТС.